Найспекутніший період у житті цьогорічних абітурієнтів минув. Ті, хто набрав найбільшу кількість балів і лідирував у рейтингу, зараховані на державну форму. Приймальні ж комісії підбивають перші підсумки. Списки зарахованих у Тернопільському національному технічному університеті оприлюднили ще ввечері у суботу, 10 серпня. У виші розповідають, вступна кампанія цього року пройшла спокійно і без збоїв. Працювала система оця конкурс, тому що ми передавали дані в єдину державну базу, а вже з неї дані експортували в систему конкурсу. Вступники бачили свою позицію в рейтинговому списку, бачили, хто подав оригінали, надання рекомендацій, зарахування. Думаю, з цим питань не було. Ну і, звичайно, ще один плюс – це система електронний вступ. Це дозволило вступникам подати електронну заяву, навіть не приходячи в університет, і вже тільки отримавши рекомендацію, прийти подати оригінали документів. Іван Процьків документи подавав у три вищі навчальних заклади – два у Тернополі і один у Чернівцях. У списках Іван себе не знайшов, але рішення про майбутнє навчання уже прийняв. Піду на контракт. Має шанси в Чернівецькому університеті, але хочемо в Тернополі, тому що поближче додому, бо зараз добиратися тяжко. Останній етап вступної кампанії – зарахування на плати навчання за гроші юридичних або фізичних осіб. Необхідно обов'язково прийти і пошукати себе в рейтинговій відомості, побачити, що вони справді рекомендовані на навчання за контрактом. І подати оригінали від брокову комісію, і вже після цього, як буде виданий наказ на зарахування, укласти договір. Укласти договір на платне навчання можна до 25 серпня.